Російські окупанти прагнуть оточити Лисичанськ та Сєвєродонецьк на Луганщині. За даними Генерального штабу, рашисти готуються відновити наступ на Слов'янському напрямку. На півдні Ізюма навіть розгорнули додаткову ствольну артилерію. На сході напередодні відбито ще 16 ворожих атак. При цьому знищено більше 6 десятків одиниць ворожої техніки, серед якої танки, бойові броньовані машини та інше. До утилізації російської броні долучилися і пілоти повітряних сил. До 30 панцерників вони додали ще й 6 збитих безпілотників та крилату ракету. Попри це, окупанти штурмують в напрямку Тошківки та Устинівки, гаряче і на інших напрямках. На Донецькому напрямку противник зосереджений на проведенні наступальної операції з метою оточення міст Лисичанськ та Сєвєродонецьк з подальшим виходом на адміністративний кордон Луганської області. На Лиманському напрямку не виключається форсування противником річки Сіверський Донець на ділянці Дронівка-Білогорівка. Для вогневого прикриття форсування загарбники розгорнули підрозділи реактивної та ствольної артилерії. Рашисти готуються до відновлення наступу на Запоріжжі. Там окупанти посилюють свої угрупування, а на південно-бузькому напрямку намагаються утриматись на позиціях і гатять з артилерії, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Там зазначили, що постійні обстріли залишили від низки сіл самі руїни. А колаборантів, схоже, неабияк налякала доля окупаційного керманича Енергодара, який перебуває в реанімації з множинними уламковими пораненнями після вибуху дверей до його будинку. Продовжуючи адміністративно-поліцейський терор на окупованих територіях, колаборанти від самопроголошеної влади, побоюючись за свою зрадницьку долю, закликають могутнього брата розташувати на Херсонщині військову базу рашистів. Бояться атак з неба. В окупованому Криму розгортають ще 2 дивізіони зенітних ракетних комплексів С-400. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. За наявною інформацією, росіяни нарощують систему протиповітряної оборони на північно-західному узбережжі окупованого ними півострова. Також зазначається, що у Чорноморській та Азовській операційних зонах ворожі корабельні угрупування продовжують запускати ракети по інфраструктурі України. Мета ворога залишається незмінною – подальша блокада Одеського порту та контроль над північно-західною частиною акваторії Чорного моря. Для цього ворог у тимчасово окупованому Криму на північному заході цієї території виставляє комплекси С-400 та проводить певні роботи з облаштування та зміцнення своїх оборонно- та наступальних дій на острові Зміїному. Свідчив із мішком на голові та в кайданках. В окупаційному Верховному суді Криму у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових, яких окупанти звинувачують у нібито диверсії, підриві газопроводу, допитали свідка звинувачення Шевкета Усіїнова. Рідні політв'язнів розповіли, що свідчення свідка відрізнялися від тих, які він давав на стадії слідства. Усіїнов це пояснив тим, що силовики чинили на нього психологічний тиск під час затримання та проведення слідчих заходів. Его показания, сегодняшние показания, которые он давал в здании ФСБ, есть очень много противоречий. Также он рассказал суду, что показания он давал в здании ФСБ с мешком на голове и в наручниках. На наступному засіданні 25 травня мають допитати ще одного свідка з боку звинувачення – Ельдара Одаманова. Усіїнов та Адаманов, так само як і Наріман Джелял, Азіз та Асан Ахтемови були затримані 3 та 4 вересня минулого року, а точніше викрадені зі своїх осель та вивезені у невідомому напрямку. Більше доби окупаційні силовики не давали жодної інформації про їхнє місцезнаходження та про їхній правовий статус. За припущенням активістів, їх, як і братів Ахтемових, катували, щоб вибити потрібні свідчення проти першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Окупаційні силовики Усіїнова та Одаманова випустили з будівлі ФСБ і знову ж таки затримали. Причиною
Причиною стала відсутність у них при собі документів, що посвідчують їх особу, а не покору співробітникам окупаційної поліції. Окупаційний суд їх заарештував на 14 та 15 діб. Обидва після звільнення не стали розповідати про затримання, про те, де їх тримали та чи застосовували проти них тортури. Окупаційний Верховний суд Криму визнав законним дводенний арешт та 40 тисяч рублів штрафу для Заїра Смедлі. 24 березня окупаційні силовики вдерлися до будинку голови Центрвиборчкому Курултаю та затримали його. Приводом стали дві його публікації у соціальній мережі Facebook. За публікацію, датовану ще 2014 роком, де він засуджує дії вандалів, які на будівлі Караїмської кенаси у Сімферополі намалювали нацистські символи, Заїра Смедлю звинуватили у пропаганді нацизму. За публікацію, де він ділиться думками про жахіття війни, яку росіяни уперто називають спеціальною операцією, його визнали винним у нібито дискредитації російських військових. За словами Заїра Смедлі, у цьому дописі він не вказував ні назви країни, ні армії, але окупанти в описаних звірствах упізнали дії Росії. По моему посту тоже на странице Facebook, где говорится о проведении операций, о том, что сколько должно погибнуть мирных жителей, женщин, стариков и новорожденных детей, чтобы поняли, где геноцид, а где какие-то операции. Не указано ни название республики, ничего, ни страны. Но, однако, и оперативный сотрудник Цимбал посчитал, что такие действия могут быть произведены только той страной, именем которой меня осудили, и в отношении меня определен штраф. То есть все то, о чем я говорил, фактически оперативный сотрудник, а потом судья признал, что это исключительно действие только одной страны и никакой другой. 6 років марних пошуків. 24 травня 2016 року безвісти зник член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Камери відеоспостереження зафільмували, як його викрадають люди у формі окупаційного ДПС поблизу його дому у Бахчисараї. Із того часу про долю Ервіна Ібрагімова нічого не відомо. Батько зниклого кримського татарина звертався до окупаційної прокуратури Криму із проханням організувати пошуки, однак жодного прогресу у справі немає. До початку повномасштабного наступу окупантів активісти щомісяця виходили до російського посольства у Києві із вимогою до країни-агресорки знайти Ервіна Ібрагімова та ще 14 безслідно зниклих за час окупації українців та кримських татар. В окупованому Севастополі завантажують крадене українське зерно. Процес зафіксував супутник компанії Maxar Technologies. Знімки зроблені 19 і 21 травня. На них у порту Севастополя 2 балкери під російським прапором, які швартуються та завантажуються, ймовірно, викраденим українським збіжжям. Сумнозвісні суховантажі «Матрос Позиніч» і «Матрос Кошка» мають вантажопідйомність 30 тисяч тонн. Їх регулярно залучають до торгівлі краденим українським зерном. Наповнюють їх награбованим на тимчасово окупованому півдні України, зокрема на Херсонщині та Запоріжжі. Згідно з даними сайту відстеження суден Marine Traffic, обидва судна вже покинули порт. «Матрос Позиніч» йде Егейським морем і прямує до столиці Лівану Бейрута, а «Матрос Кошка» поки що перебуває у Чорному морі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав не купувати награбоване окупантами.
Російські злодії крадуть українське зерно, вантажать його на кораблі, проходять через Босфор і намагаються продати його за кордон. Я закликаю усі держави бути пильними і відмовлятися від будь-яких подібних пропозицій. Не купуйте украдене, не ставайте співучасниками російських злочинів. Крадіжка ніколи нікому не приносила удачі.